Луцькій громаді контрактникам виплатять по 5 тисяч гривень допомоги. США закликають Україну показати готовність до переговорів із Путіним. Росія завдала збитків довкіллю України на понад трильйон гривень. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 6 листопада. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. У Луцькій громаді військовослужбовцям виплатять одноразову матеріальну допомогу. Про це йдеться в розпорядженні Луцького міського голови Ігоря Поліщука. Зокрема, у документі зазначається, що матеріальну допомогу у розмірі 5 тисяч гривень кожному отримають 5 військовослужбовців, які уклали контракт про проходження військової служби у 2022 році і на час укладання контракту зареєстровані на території міста Луцька та населених пунктів Луцької міської територіальної громади. Грошова допомога буде надана з коштів, передбачених бюджетом Луцької міської територіальної громади на 2022 рік на соціальні виплати. У Рожищі, що на Волині, місцеві діти організували збір коштів на ЗСУ. Як повідомила у Фейсбуці волонтерка Віра Шварцкоп, кошти малеча збирала, співаючи у центрі міста. Так, усього за кілька годин такого концерту дитячого батальйону бандерівців вдалося зібрати понад 10 тисяч гривень для наших воїнів. За словами волонтерки, ці кошти підуть на автомобіль для бригади рожищанина. Митець з Луцька Андрій Кальков став одним із запрошених художників мистецького проекту, який відбуватиметься у 5 містах в Європі та на Близькому Сході. Про це йдеться на фейсбук-сторінці «Луцьк. Приємне відкриття». Вуличний арт-проект триватиме упродовж листопада-грудня 2022 року в 5 містах – Відні, Берліні, Женеві, Марселі та Анкарі. 10 художників з України та інших країн спільно створюють 5 муралів в Європі та на Близькому Сході. Андрій Кальков разом із німецьким художником бере участь у створенні муралу «Квітка демократії» у Берліні. Адміністрація президента США Джо Байдена у приватному порядку закликає українських лідерів заявити про свою готовність вести переговори з Росією. Про це повідомляє видання The Washington Post. США, зокрема, просять президента України Володимира Зеленського відмовитися від публічної відмови брати участь у мирних переговорах, поки диктатор Володимир Путін при владі в РФ. У виданні зазначають, що це спрямовано не на те, щоб посадити Україну і Росію за стіл переговорів, а щоб забезпечити підтримку країн, громадяни яких можуть хвилюватися через перспективу війни на довгі роки. Як ідеться у повідомленні, хоча американські чиновники поділяють оцінку своїх українських колег, що Путін зараз несерйозно ставиться до перемовин, вони визнають, що заборона Зеленського на перемовини з ним створила занепокоєння у деяких частинах Європи, Африки та Латинської Америки, де руйнівний вплив війни на доступність і вартість їжі та палива відчувається найбільш гостро. Останні тенденції з відставками у військовому керівництві Росії можуть свідчити, що Кремль збирається перекладати провину за свої невдачі та прорахунки у війні проти України на генералів. Про це йдеться в огляді Міноборони Британії про війну в Україні за 6 листопада. У ньому нагадують, що 3 листопада замість звільненого генерал-полковника Олександра Лапіна командувачем Центрального військового округу, схоже, призначили генерал-майора Олександра Лінькова. І якщо це підтвердиться, це буде черговий приклад заміни російських командувачів через невдачі на фронті. Розвідка нагадує, що перед тим Лапіна публічно критикували лідер Чечні Рамзан Кадиров та керівник ПВК Вагнера Євгеній Пригожин. Відтак, як зазначає розвідка, ці відставки свідчать про тенденцію звинувачувати вище командування російської армії у невдачах з досягненням цілей на полі бою. Частково це схоже на спробу зняти цю провину з вищого керівництва РФ в очах внутрішньої аудиторії. Згідно з даними оперативного штабу з фіксації екозлочинів РФ довкіллю України завдано збитків на понад 1 трильйон гривень. Про це повідомляє Рахункова палата. Внаслідок дій країни-терориста щодня через лісові пожежі, горіння нафтопродуктів і загоряння промислових об'єктів у повітря потрапляють небезпечні речовини. З початку Великої війни кількість таких викидів перевищила 67 мільйонів тонн проти 2 мільйонів тонн у 2021 та 2020 роках.
Зазначається, що вже постраждало 3 мільйони гектарів лісів, а це майже третина лісового фонду нашої держави. Деякі з них втрачені назавжди. Близько третини території України потребуватиме розмінування, на що знадобиться щонайменше 10 років. Також загроза існує не лише навколишньому середовищу України, оскільки війна спричинила низку проблем для довкілля у Європі. Одним із найбільших небезпек наразі є замінована дамба Каховської ГЕС та ядерний шантаж на окупованій Запорізькій АЕС. В Україні з 14 грудня можна буде реєструвати авто чи оформити посвідчення водія без використання пластикових бланків. Про це повідомляє прес-служба МВС України. Так, Кабмін ухвалив зміни до двох постанов, які регулюють отримання посвідчення водія та свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів. Відповідно до змін, найближчим часом не буде обов'язковим отримувати пластикові бланки документів про право керування транспортними засобами та про реєстрацію транспортних засобів. Тобто буде вибір між отриманням послуг виключно онлайн із оформленням тільки електронного варіанту документів, які дають право керувати транспортними засобами, або ж з оформленням традиційних пластикових бланків посвідчення водія та свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, наприклад, у сервісному центрі МВС. У державному бюджеті України на 2023 рік на освіту виділили трохи більше 122 мільярдів гривень, що на 20% менше, ніж минулого року. Як повідомляє «Українська правда», скоротили практично усі програми розвитку. Йдеться про ремонти, будівництво та закупівлю обладнання. Відтак, освітня субвенція, яка спрямовується на зарплату шкільних вчителів наступного року, буде меншою на 19% і так само на 19% скоротяться видатки на вищу освіту. Також на 40% скорочено бюджетну програму, з якої фінансували підручники. Не заплановано коштів і на нову українську школу. Однак, як повідомив голова Комітету Верховної Ради із питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак, народні депутати ухвалили правку про використання залишків освітньої субвенції для фінансування нужд та відновлення освіти на деокупованих територіях. Великобританія та Японія у грудні мають намір підписати військову угоду, яка посилить співпрацю країн із США в Індо-Тихоокеанському регіоні. Про це повідомляє МЗС Румунії. Співрозмовники газети, знайомі з переговорами, повідомили, що країни підпишуть угоду про взаємний доступ. У статті йдеться про те, що договір спростить проведення спільних навчань та співробітництво в галузі логістики між країнами, а також закладе правову основу, щоб спростити бюрократичні процедури при введенні військ з однієї країни до іншої. Газета повідомляє, що у грудні очікується, що дві країни оприлюднять деталі партнерства щодо спільної розробки винищувачів. Збройні сили України ліквідували уже 75 930 окупантів. Станом на 6 листопада українські військові також знищили 2765 танків, 1781 артилерійську систему, 5611 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцьку сталась аварія. Легковик на швидкості протаранив інше авто. ДТП трапилось 6 листопада на вулиці Домних-Гордіюк. Як інформує патрульна поліція області, відомо, що керманич Кіа не дотримався безпечної швидкості, не врахував дорожньої обстановки, в результаті чого допустив зіткнення з іншим авто. Внаслідок цього обидві автівки зазнали значних механічних пошкоджень. На порушника ж склали адмінпротокол. 6 листопада Луцька громада віддала останню шану Денису Кудрявцеву, котрий загинув у бою із російськими загарбниками. Про це інформують на сайті Луцької міської ради. Відомо, що герой загинув 1 листопада в районі населеного пункту Ягідне Харківської області. Йому був лише 41 рік. До оборони цілісності та незалежності України він став на початку березня, коли був призваний на військову службу по мобілізації. 6 листопада
листопада Дениса Кудрявцева відспівали у рідному місті – у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Цікаво, що людей, котрі прийшли провести героя в останню путь, було стільки, що храм не умістив усіх досередини, тож людям довелось молитись під дощем. Після завершення панахиди домовину з тілом героя прощальною ходою пронесли театральним майданом. У цей момент лучани, віддаючи останню шану загиблому, утворили живий коридор і прихилили коліна перед захисником. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. На Росії знову палає. Як інформують пропагандистські ЗМІ, у Білгородській області спалахнула нафтобаза. На відео, які публікують у соцмережах тамтешні жителі, помітно, що внаслідок пожежі у небо піднявся величезний стовп чорного диму. Як повідомив у телеграмі губернатор області В'ячеслав Гладков, пожежа виникла в результаті прильоту в Грайворонському районі. Він зазначив, що загорівся резервуар з розчинником. Про постраждалих невідомо. Вдома на місці працюють спецслужби. Авіакатастрофа у Танзанії. В озеро Вікторія впав пасажирський літак. На місці проводиться рятувальна операція. Як інформують ЗМІ, авіакатастрофа сталася вранці 6 листопада. За попередньою інформацією, на борту перебувало понад півсотні людей. Майже половину з них вдалося врятувати. Їх доставили до лікарні. Відомо, що судно вилетіло зі столиці країни. В озеро ж літак упав під час приземлення через шторм і зливу. Нині на місці працюють рятувальники на човнах. Співробітники служби порятунку продовжують займатися пошуком інших пасажирів, які були на борту літака. Поки до них не дістануться, вони залишаються у пастці повітряного судна, зануреного у воду. Навколішках та з квітами. На Волині зустріли 45-річного захисника Олексія Лєпіна, який загинув на війні. Про це 6 листопада у Фейсбуці повідомив міський голова Нововолинська Борис Карпус, опублікувавши відповідне відео. Відомо, що місцем останнього спочинку захисника буде кладовище в районі другої шахти. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. У Києві планується тотальна евакуація у разі повної відмови електромережі. Для цього з міста планують вивезти 3 мільйони людей. Про це повідомляє The New York Times та зазначає, що столична влада попереджена про те, що буде повідомлення не менш як за 12 годин про критичну ситуацію в електромережі, тобто про те, що мережа на межі зупинення. Як пише видання, посилаючись на слова голови Департаменту муніципальної безпеки Київської міської державної адміністрації Романа Ткачука, якщо справа справді дійде до цього, то у місті буде оголошено евакуацію. Але поки що київський чиновник наголосив, що на цьому етапі ситуація контрольована і немає жодних причин для масової евакуації. Тим часом мер Києва Віталій Кличко в ефірі телемарафону не заперечив сценарій повного блекауту в Києві та закликав киян підготувати необхідні запаси і продумати можливість тимчасового переїзду за місто. Російські окупанти вночі 6 листопада обстріляли Запоріжжя. Як повідомив секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв, окупанти зруйнували будівлю цивільної інфраструктури. Також від вибухової хвилі у прилеглих будинках повилітали шибки та пошкоджено дах. Одна людина загинула. Президент України Володимир Зеленський заявив про намір створити флот морських дронів. Про це президент повідомив 5 листопада у вечірньому зверненні до українців. Зеленський підкреслив, що флот морських дронів буде створено виключно для захисту морської акваторії України. Наступного тижня створять спеціальний фонд для акумулювання коштів на дрони. Усе задля захисту морської акваторії.
Ну от є чек, я сплатив, я собі тут стою. Люди платили, в договорі зазначена сума, тут є конкретно, там наразі от 200 гривень. От 200 гривень, бачите, є, я їх сплатив, я стою. В людей було зазначено 100 гривень, вони то платять по 50, то платять там взагалі не платять, то ще там як їм захочеться. На Луцькому авторинку скандал. Між продавцями автівок виник конфлікт, усе через паркомісця. Чоловіки розповідають, що приїхали продавати автівки, заплатили за місце, але їх вже зайняли інші люди. Так ще й нібито без офіційних договорів. Ну то як дорога, як ви дали? За те, що знову не оплата була. Як це оплата? Я гроші приносив. По скільки приносив в неділю? Всігда. В неділю скільки приносив? По 50 платили? Всі платили, сказали, з першого числа будемо платити по 100, добре, я не проти. Чого ви в мене забрали місце? Взяли тупо, отжали. Дивіться, чого? На якому основанні? Після сьогоднішнього конфлікту. Чого конфлікт? Якщо я з вами не рішу питання, я змушений звернутися в правоохоронні органи для перевірки у вашої діяльності. Дурдом. Нема де стати, приїжджаємо, немає ні туалета, ні мусорників, нічого немає. Все проплачено і стояли так само, були місця зайняті. Тут у нас постійно стояли, сказали, що вже другі люди починають стояти. Ну таке. Нема толку, зовсім немає. Якийсь зробили б якийсь базар, щоб всі однаково стояли, була якась клітка, всі удобства, всі однаково, що платили. Той платить 200, той 50. І ото таке, коротше. На яких підставах інші люди зайняли місця, розібратися складно. Чоловіки показують договори, які підписали із ТОВ «Автогруп Луцьк», у яких зазначені місця та оплата за місце для авто. Зараз прийде та особа, яка мене обманула, яка брала гроші 3 роки підряд, а виявляється, тут він не має права і законних підстав. Коли я його попросив сьогодні пред'явити всі документи, на яких основі, його ніяких документів немає, і просто без коментарів. Він сказав, що його фірма «Автотрол» займається рекламними послугами. Кажу, а ви ж берете за місце? Він каже, я вам надав рекламні послуги. Кажу, як рекламні послуги, якщо парковка? На авторинок прибув представник компанії. Між чоловіками виникла бурхлива дискусія. Я спочатку хочу вас вияснити, на яких підставах ви надаєте платне місця парковки. Згідно договору вашого. Ну, мене? Да. Це мені. А я, може, і не хочу вам давати. Можу відказатись? То ви відказувалися, маєте факт на лицо. Ні, ну, маю відказуватись. Ну, ви відмовились. Значить, ви незаконно берете гроші? Для чого я маю чого вам? Незаконно? Ну, на які підстави? Ми всі податки проплачуємо. На які підстави ви берете отут? За дорогу. На підставі договору. Ну, якого договору? От те, що у вас в руках. Це ви від мене берете. А хто вам дозволив від мене брати? Ви уважно читали договір? Так, да, уважно читав, так. Бачите? От, видно, Луцькій міської ради від 27.12 товариство зумовлення надає послугу по бронюванню місць і право водію здійснювати постановку транспортного засобу. Ну, правильно. Ну, покажіть мені те рішення даємо? Міської ради. Там написано число. Ідіть. Договір ж є у вас. Договір ж є, 27-й. На сайті міської ради такого немає рішення. У вас воно повинно бути, якщо воно є. У нас є. Тим більше ви номером тут повинні вказати. Покажіть мені це рішення. Я ж вам сказав, в неділю, згідно закону, згідно договору, те, що ми договор підписали, 100 гривень. От, почекайте, де моє місця, які я підписав? Де я маю зараз право стояти, згідно договору? То ваші слова, ви ж написали ці 13-16. Ну от, зараз 13-16, я маю право тут стати? От, якщо я написав, з моїх слів. Логотип тут, виходить, вас... Чого я не стою тут зараз на цьому місці, де 14-те місце? Тому скажіть, що тут дорога в нас. Ну то як дорога, як ви дали? Журналісти самі зафіксували, що тут йде торгівля, а не парковка, так як ви нам надаєте. Ну ви ж торгуєте. Саморедодавець Василь каже, ніяких рекламних послуг немає. Працюють вони чесно, по договорах, але деякі продавці самовільно вирішують, скільки платити за місце. Ну ви розумієте, в нас згідно договору платять всі по 100 гривень. А деякі люди просто самі вирішили по особі, що будуть платити по 50, громада собі заставили. А в договорі записано по 100. І на основі того я місця забираю і переписую на людей, які платять мені по 100 гривень. Гарантують безпеку стоянки. А, то це просто парковка? Чи люди можуть отримати якісь гарантії, ні, щоб вони на другий? Ми надаємо бронювання місць. Дивіться, ще одненьке питання вам поставлю. От кажуть, що люди, що платять гроші по 100 гривень, все чесно, але немає ні біотуалету, ні ніяких таких зручностей. Тобто куди ці гроші йдуть? На підтвердження своїх слів чоловік ніяких документів не показав. Пообіцяв надати їх продавцям автівок згодом. Інші продавці кажуть, усе в нормі. Я вважаю, що люди повинні платити гроші, тому що платять так само зарплату працівникам. Тут проводиться прибирання, так само якісь поліпшення умов. Люди, щоб сказати, аферисти, там адміністрація, ну є чек, є договір, тобто
не бачу в цьому ніяких проблем. Я думаю, якби всі справно платили, до чого зараз йде весь конфлікт, то тоді поліпшувались би якісь умови, там, не знаю, туалет би поставили, прибирання проводять, зарплату люди отримують, дорогу, може, поліпшили. Ну, в такому плані. Тобто, люди стоять, заробляють гроші, має бути якась віддача. Хтось же ж відповідає за цю ділянку дороги. Так чому виникла така ситуація? Представник фірми пояснює, виділив місця іншим людям через те, що попередній орендар не оплатив за місце. Тим самим деякі продавці заявляють, що не згодні із схемами, які буцімто діють на Луцькому автобазарі, і звертатимуться до правоохоронних органів. Колючий дріт та незрозуміла бетонна конструкція. Таку картину нині спостерігають жителі багатоповерхівок на вулиці Винниченка, що у Луцьку. За словами місцевих мешканців, таке свавілля організували нові жителі квартири на першому поверсі, що знаходиться в ось цьому будинку. Згоди на такі роботи у своїх сусідів вони, звісно, не запитували. Лучанка Галина Бабешко все життя проживає у багатоповерхівці на вулиці Винниченка, 25. Каже, за всі роки скандалів і сварок між мешканцями будинку ніколи не було. Люди, згуртувавшись, власними силами облаштовували прибудинкову територію. Були тут і квітники. Втім, усе різко змінилось, коли до будинку заселились нові сусіди. Я тут живу з дитинства, 63-го року. Це такого жахіття, як зараз, я не бачила. Я розумію, що люди на першому поверсі, що вони хочуть, щоб їх квартира була, ну, не в грібку, як вони кажуть, а щоб було сухо, бо вони там хворі жінки, може, їм і потрібна допомога, яка вони ж не звертались, вони так, хоп, прийшли і нахабом все це роблять. Замість зручних сходів та гарних квітників тепер тут величезна бетонна споруда, яка ще й огороджена справжнісіньким колючим дротом. Вони ж ці от ці арматуру, ці стовпчики, вони їх залили бетоном і колючу проволоку. Ну, це жахіття, це хтось там ввечері упаде, травмується. Діти отут, отут. Смотрите, штирі от ці. Це ж стукнувся, упав і все. І гараджа. Таким свавіллям своїх сусідів обурені чи не всі місцеві жителі. Розповідають, роботи тут розпочались вже кілька місяців тому. Під час будування ось цих бетонних споруд нові мешканці вивели під двері ось таку трубу. В результаті під час дощу вийти з під'їзду майже нереально, адже усе затоплює. Буквально. Лучани бояться, що ж буде, коли таке трапиться взимку. Адже прибудинкова територія автоматично може перетворитись на суцільну ковзанку. Трубу виведено під той під'їзд, і вода буде стікати в арку. Вона, якщо дощ іде, чи буде танути сніг, воно стікає в арку. Я не кажу про... Тут у нас виконавча служба, але коли... почне трохи підмерзати, до нас двір навіть не зможуть заїхати комунальні служби. Тут витікає вода. Вона тече в арку, який замерзне. А якщо спускатись по цих сходах, які нам запропонували вони користуватись, от дивіться, я спускаюсь, коли воно підмерзне, я падаю на колючий дріт. Люди розповідають, нові мешканці будинку взялися наводити свій лад і у підвалі. Ці громадяни повідкривали, просто повзламували людські підвали, повідкривали без дозволу громадян, в яких були ці ключі і взагалі от повзламувані замки. Речей немає абсолютно ніде. Терпіли усе це місцеві, кажуть, довго. Втім, зізнаються, терпець вже увірвався. Останньою краплею став той самий колючий дріт. Сьогодні у військовий час, коли нам треба зберігати мир і спокій, коли так потрібно підтримувати один одного, без запитання, без дозволу, без будь-якої поради, абсолютно зненацька будують бетонні такі перегороди, де можуть, наприклад, в квартирі, яка знаходиться поряд, знаходиться живе особлива дитина, дитина-інвалід. Хтось запитав взагалі, чи ми дозволимо тут це побудувати, чи ні.
Дітей у нас дуже багато. Наш будинок заселився сім'ями з дітьми, і наші діти тут завжди гуляли, і вони знаходили тут заспокоєння в цьому дворі. Тепер нас обнесли без дозволу колючою проволокою. На сьогоднішній день ця ситуація є маркером того, що ми маємо порушення, грубе порушення і, на, вибачте, наплювательське ставлення до того, що ми до сьогоднішнього дня в цьому місті плекали. Споглядати оце мені геть не хочеться. Мені 67 років. Часом здоров'я краще, часом гірше. Водичку ми беремо, і мені обходити з водою тяжко. Просто тяжко. І не тільки мені. Просто не всі вийшли, тут дуже багато дітей і старих людей. Ми хочемо, щоб над нами просто не знущалися. Це знущання. Тож, хто ті люди, які все це роблять, і від кого ховаються за колючим дротом? Ідемо дізнаватись. Хто там? Добрий день, це журналісти. Ну, журналісти, той, хто вас визивав, журналісти, тот з ними спілкуйтеся. А ми б хотіли з вами поспілкуватись, ми ж не можемо односторонньо говорити. Відтак ми намагалися поспілкуватися із власниками цієї квартири, втім нам ніхто двері так і не відчинив, а спілкуватися бажання не мали. Нам стало відомо, що у цій квартирі проживають старенька мати із донькою. Сусіди розповідають, жінки не місцеві. Близько року тому переїхали сюди і почали, так би мовити, свої порядки наводити. Як кажуть місцеві, спілкуються жителі цієї квартири із ними хіба що через вікно, яке огороджено решіткою. А для чого ви повзламували підвали всі? Це не ваше питання. Ну як не наше питання? Тож це ж, виходить, злодійські ви дії ви вчиняєте. З якого будинку? Ви, виходить, вкрали майно. Я проживаю ось тут. Іди в 23-й будинок і там собі вирішуєте. Ви вкрали, виходить, майно других людей, правильно? Це не ваше питання. Іди звідси. Для чого ви беззаконня вчиняєте? Алло? Слухай, іди звідси, бо я зараз вийду з палкою і голову розіб'ю. О, дивіться, каже, вийду з палкою і голову розіб'ю. Поліцію, він стоїть, мені погрожує і знімає. Я ж нічого навіть не погрожую. Боже, на що ви брешете? Не знаю, поліція вже їде з дітей. Вона бреше, не слухайте її. 100 метрів від вас. Місцеві кажуть, дійшло до того, що приїжджали розбиратись і працівники поліції та муніципальної варти. Зі слів правоохоронних органів, дозвіл у них є на те, щоб відновити гідроізоляцію стіни і на відновлення благоустрою території. Останній раз, коли муніципальна варта приїжджала, вони здійснили припис і попросили їх демонтувати хоча б дані конструкції в вигляді колючого дроту та цих стовпів, які вже забетоновано. На що мешканці їх, так сказати, в грубій формі попросили, викликали поліцію як і на муніципальну варту, так і на мене. Лучани хвилюються, поки шукання порозуміння із сусідами триває, колючий дріт може травмувати людей, адже його легко не помітити, особливо у вечірній час. Хотілося б звернутися з проханням до місцевої влади. Я розумію, що на ось ці конструкції дозволу 100% ніхто не надавав. І хочеться попросити місцеву владу, щоб вони посприяли відновленню проходу для мешканців обох будинків і також прилеглих територій і прилеглих установ. Підсумовуючи вище сказане, виходить, що нові жильці відчули себе справжніми господарями цілого будинку. І на існування сусідів їм просто байдуже. Поламали замки на сусідських підвалах, знищили прибудинкові квітники та сходи. І натомість збудували бетонну конструкцію та усе обгородили колючим дротом без будь-яких погоджень. Що кажуть про усе це у поліції, муніципальній варті та, зокрема, міській раді, дивіться на телеканалі «Конкурент ТІВІ» згодом. На цьому ми завершуємо наш випуск новини. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11.
Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!